Олімпійський вогонь завершує подорож Південною Кореєю. Смолоскипи з символічним полум'ям провезли канатною дорогою над гірськолижним курортом Чунбон. Звідти факел потягом доставлять у Пхьончхан. Вже у п'ятницю вогонь запалять на Олімпійському стадіоні під час урочистої церемонії відкриття. Естафета стартувала у Греції наприкінці жовтня. За 101 день подорожі смолоскип побував у восьми найбільших містах Південної Кореї.